В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Рік жорсткої економії, скорочень та ліквідації деяких установ. Таким обіцяє стати 2013 для комунальних закладів Рівненщини. Обласне керівництво обіцяє рішуче боротися із необґрунтованими преміюваннями та роздутими штатами. З подробицями Оксана Жужельська. На балансі обласної ради сьогодні зареєстровано 119 комунальних закладів. У багатьох з них проблеми з документами. Насамперед, це стосується актів на землю, на якій вони розташовані, та статутів підприємств. Торік їх керівникам дали доручення виправити ситуацію, проте 75 очільників його проігнорували. Окремі із керівників, як недисципліновані студенти, послухали і забули все, про що ми домовились. Таке зневажливе ставлення до виконання вами обов'язків змушує нас дещо по-іншому вибудувати модель поведінки обласної ради. Йшлося у минулорічному дорученні і про оптимізацію штату комунальних закладів. Одним із небагатьох, хто це зробив, стали медики. Протягом 2 років було звільнено 800 працівників галузі. Насамперед, це торкнулося працюючих пенсіонерів, які пішли на заслужений відпочинок. Крім того, було ліквідовано 8 сотень ліжкомість. Економічний ефект, розповідає очільник управління, відчули одразу. За тих 2 роки те все, що вже зроблено, це порядка 22-23 мільйонів в області. 82% – це сьогодні заробітна плата. І звичайно, що звідки будуть медикаменти, звідки буде харчування хворих, звідки буде медичне обладнання. Проте переважна більшість комунальних закладів замість скорочення навпаки збільшили свій штат. Як приклад, згадують про методичні кабінети в районах. Якщо в одному працює 4 методистів, то в іншому 62. Оскільки керівники на місцях за рік не змогли змінити ситуацію самотужки, то віднині цим займуться на рівні області. Питання преміювання та кадрові рішення взяли сприймати обласні керманичі. Ми не говоримо, що має вже бути там все звести до мінімуму, але все має бути майже розумно повинно бути. Не може бути одного керівника. У одного з комунальних закладів 8 заступників. Тому треба все привести відповідність. Наразі в обласній раді та адміністрації чекають на постанову уряду, яка має визначити граничну чисельність працівників їх апаратів. Якщо виявиться, що в нас чиновників забагато, їх скорочення теж неминуче. Зрозуміло, що ви зараз сидите розслаблено, слухаєте цю нараду і думаєте, вона закінчиться, ми підемо робити свої справи, а там щось врахуємо, можливо, трошки. Ну, я вас хочу переконати, що буде трошечки не так. Оскільки до серпня місяця вже буде формуватися бюджет 2014 року. От я вам просто привідкриваю секрет. Не буде у ваших запитах бюджетних на 2014 рік, не буде у ваших бажаннях на 2014 рік збережена та ситуація, яка збережена поки що на сьогодні. Крім того, протягом першого півріччя має завершитись ліквідація тих підприємств, закриття яких триває вже 5-6 років. І додатково будуть закриті ще приблизно 10% комунальних закладів. За словами обласних керівників, це переважно ті, які не приносять ніякої користі, а лише використовують кошти з бюджету. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». У Дубенському замку відкрито мисливську залу. Її прикрасили раритетна зброя та опудала тварин. Це буде постійно діюча виставка. Відвідавши її, туристи у подробицях зможуть дізнатися, як полювали польські вельможі. Ця експозиція стала черговим кроком у рамках проєкту «Волинь туристична», який влада Рівненщини називає одним із найпріоритетніших. Далі Алла Сещук. На цьому подвір'ї ще з сивої давнини проводилися звірячі бої для тих, хто приїжджав в Дубно і підписував контракти. Тому традиції мисливства тут збережені здавна. Засновник Дубна, князь Костянтин Острозький, любив влаштовувати полювання для поважних гостей. На одному із настінних розписів зображено, як польський король Станіслав Понятковський проїжджав через Дубно та зупинився перепочити у Михайла Любомирського у замку. Той влаштував йому цікаве полювання. Ми довгий час не могли зрозуміти, звідки взялися вовки в Дубенському замку. А взялися вони з того, ведмеді і вовки також. Ведмідь взявся з тих звірячих боїв, які влаштовувалися в замку для гостей, торгуючих гостей, для купців. Загалом в новоспеченій мисливській залі є декілька настінних розписів із подібними сюжетами. Окрім того, музейники виставили зброю 15, 16 та 17 століть. Більшість експонатів тут із фонду музею. Решта, такі як опудала тварин, передали мисливці краю. Під час урочистого відкриття зали присутнім продемонстрували, як відбувалося княже полювання у 18 столітті. Маня, Маня!
Науковці розповідають, у тодішніх вельмож був навіть відповідний персонал, що професійно готував проведення сезону полювання. Зарплатню вони отримували в Російській імперії від 20 до 150 рублів на рік. Для прикладу, Тарас Григорович Шевченко за роботу в археографічній комісії отримував 100 рублів на рік. Загалом минулого року у замку було відкрито десяток нових виставок, що й сприяло суттєвому збільшенню кількості відвідувачів. Кількість туристів, безумовно, значно збільшилася. Якщо взяти результати 2012 року, кількість туристів Дубінського історико-культурного заповідника становить 90 тисяч 74 особи. В порівнянні із, наприклад, 2008 роком, це цифра була 30 тисяч. Розвиток туризму в рамках проєкту «Волинь туристична» в області підтримуватимуть і надалі, каже голова обласної адміністрації Василь Берташ. У нас сьогодні туристична галузь – одна із пріоритетних в області, тому що кошти чи наповнення бюджету області не тільки треба, щоб надходили від бізнесу, від важкої промисловості, а весь світ заробляє і на туризмі. А це і робочі місця, додаткові надходження до бюджету. Ми будемо максимально робити все, щоб цей проєкт «Волинь туристична» був реалізований в життя, щоб було побільше туристів в області, щоб було більше гостей. Втім, авторитет та імідж культурної спадщини краю підтримуватиме не лише Дубенський замок. Ми маємо надію, велику надію, що по окремих програмах Міністерства культури будуть профінансовані ці історичні замки нашої історичної Волині, тобто Рівненщини. Але все залежить від того, чи буде достатня кількість коштів. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Нічний світ. Нову експозицію тварин під такою назвою відкрили у Рівненському зоопарку. Вперше для гризунів, кажанів та їжаків, що ведуть нічний спосіб життя, створили відповідні умови. Завдяки слабкому освітленню та природнім звукам, представники 7 видів тропічних тварин уже не ховаються від відвідувачів, а поводяться спокійно та природньо. Феників, паку, товстого лірі, кінкажу, нільського крилана та інших бачив Володимир Строс. Чіпкохвостий дикобраз живе у Південній Америці та харчується фруктами. Вдень він ховається у кроні дерев на висоті від 8 до 10 метрів і веде активну діяльність лише вночі. Аби відвідувачі зоопарку змогли побачити його звичайну діяльність, у вольєрі створили відповідні умови. Тож американському їжаку увімкнули переглушене червоно-синє світло. У кімнаті регулюється вологість, генерується туман та лунають звуки із джунглів. Окрім дикобраза, до новоствореної експозиції входять 7 видів тропічних тварин, які ведуть нічний спосіб життя. На відвідувачі чекає зустріч із фенеками, пакою, товстим лєрі, кінкажу та нільським криланом. Особливо працівники зоопарку пишаються парою двохпалих лінивців. Окрім рівного, таких можна побачити лише у Ялті. У них засоби самооборони майже так не існує. У них немає ні кликів таких, немає ні зубів, і ці когті такі ж самі. Але численність їхня в тропічних лісах все-таки достатньо висока. Це якраз говорить про їхні вміння маскуватися. Відкриттям такої експозиції адміністрація зоопарку прагне заохотити рівнян відвідувати їхній заклад не лише влітку, але й взимку. Чомусь незаслужено зоопарк є сезонною установою. Його постійно відвідують влітку, а взимку насправді тут дуже гарно. І створення такої експозиції передбачає те, що люди після прогулянки морозним зоопарком зможуть зайти все-таки в тепле приміщення, кусочок, скажімо, нічного тропічного лісу, зігрітися і отримати від того якесь задоволення. Більшість тварин для нічної експозиції приїхала до нас із Севастополя. Облаштування вольєрів тривало півроку і обійшлося міському бюджету у 90 тисяч гривень. Влада Рівного переконана, зоопарк – одна із родзинок міста. І аби він розвивався, треба відвідувачам постійно пропонувати щось нове. Ми в минулому році, до речі, переасфальтували доріжки, ви побачите, як сніг зійде. Зробили ще один вольєр, ви бачили, відкривали в минулому році. І так будемо продовжувати. Кожний рік щось в зоопарку буде відкриватись таке, щоб він і далі тримав марку кращого в Україні. У майбутньому працівники зоопарку планують розширювати нічну виставку. Невдовзі вона має збагатитися панцирником. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Дубенчанин Віталій Приндета разом із молодіжною збірною України вийшов до фіналу Кубка співдружності з футболу, що триває у Санкт-Петербурзі. У півфіналі українці перемогли Литву 2-1. Нагадаємо, Приндета розпочав свій спортивний шлях у рідному Дубні у тренера Олега Філіка, звідки переїхав до приватної спортшколи у Володимирі-Волинському. Нині 19-річний футболіст виступає за Луцьку Волинь. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адреса якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!